Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Вчора о 21:05 бригада медиків виїжджала у село Дунів Заліщицького району. Там сталася пожежа, під час якої 70% опіків тіла 2-3 ступеня отримав 53-річний чоловік. Пожежа виникла через те, що чоловік необережно поводився із цигарками, які він палив у себе вдома. Чоловіка госпіталізували до районної лікарні. І вчора увечері в Тернополі трапилося дві ДТП. О 21:38 на вулиці Шашкевича п'яний чоловік переходив дорогу і його збив автомобіль. 51-річного пішохода госпіталізували до університетської лікарні. О 23:40 трапилося зіткнення двох машин на вулиці Мазепи. Внаслідок ДТП травмувався 19-річний водій одного з автомобілів. Його госпіталізували до університетської лікарні. І о 22-й годині лікарі викликали на вулицю Петлюри 3 у Тернополі. Під час конфлікту між сусідами ножове поранення отримав 23-річний чоловік. Його медики доставили до лікарні швидкої допомоги, повідомила старший лікар зміни Марія Вовчук. Сьогодні учні і вчителі 28-ї школи планують передати волонтерам громадської організації «Друзі Хатіко» для притулку для тварин Одичкові кошти, виручені під час свята сім'ї, яке провели у п'ятницю у 28-й школі Тернополя. Свято сім'ї відбулося у межах всеукраїнського проєкту «Відкриває Україну». Участь у заході взяли 1200 учнів 28-ї школи, їх батьки – жителі мікрорайону «Сонячний», вихованці інших шкіл міста, представники громадських організацій «Сокіл», «Епіцентр дітям». Як це було? Дивіться далі. Свято сім'ї розпочалося о 12-й годині на спортивному майданчику на території шкільного стадіону. Дружні матчі зіграли 8 команд, а це 60 гравців, серед яких учні 28-ї школи, їх батьки, жителі мікрорайону «Сонячний», учні інших шкіл міста, представники громадських організацій «Сокіл», «Епіцентр дітям». Я випускник цієї школи, вирішив прийти на змагання. Я кожного дня тут займаюся стадіоном і побачив оголошення, вирішив прийти. Після футбольних матчів представники громадської організації «Сокіл» влаштували показові бої. Ми показували бій київського князя проти монгольського хана. І чому ми це показували? Для того, щоб молоде покоління не забувало своєї історії і розуміло, що історія – це цікаво. На подвір'ї школи матері учнів організували благодійний ярмарок, на якому продавали солодощі, щоб зібрати гроші на потреби притулку для тварин у Дичкові. Дитина прийшла зі школи, сказала, ми вирішили допомогти. Між батьками обговорили, хто що робить, хто пече, хто продає. Сьогодні принесли канапки і желе, дуже швидко розбіглися, за 5 хвилин. А так є ще солодка випічка. Це дочка Ірини Макух Олександра. Навчається у 2-му класі. Я допомагала мамі подавати, давала тисячка, брала гроші. Я пішла купити печиво, а ще мені сподобалися оці тортики. Це майстер-клас для школярів із розписування мандала. Це є сакральний символ, який пішов з Індії. Принцип полягає у малюванні кіл від центру до країв. Мені дуже сподобалось і в мене все вийшло. На подвір'ї школи учні та педагоги організували благодійну кухню. Кошти теж збирали для притулку для тварин у Дичкові. Дуже швидко люди розбирають, вже забрали 2 казанки, залишився ще 3 зараз готується, скоро буде. Порція коштує 20 гривень. Ініціювали свято сім'ї 10 учнів, по 2 із 7, 8, 9, 10, 11 класів та учитель Ольга Слободян. Наша школа бере участь у проєкті «Відкривай Україну». Умовою цього проєкту було з членами команди мають бути учні від 7 по 11 класу. Протягом, починаючи з листопада місяця, на платформі «Відкривай Україну» ми виконували безліч різних завдань. Ми зараз у фіналі 2-го туру, і нашим завданням було організувати проект для міста. Ось це є наш проект, який ми представимо конкурсному журі проекту «Відкривай Україну», проект для міста. Школярі, які організували захід, самостійно визначали його мету і на що збиратимуть кошти. Ми зробили соціальне опитування і в загальному визначили, що людей не цікавить комунікація між дорослими дітьми. Тому ми вирішили зробити таке свято, щоб люди могли об'єднатися. А також людей не влаштовувало те, що є багато безпритульних тварин. І ми вирішили зібрати кошти і потім відвести їх у центр стерилізації в Дичків. Ірина Терлюк, Василь Панчук. Новини. «Відкриває Україну» – це проєкт Всеукраїнського благодійного фонду «З країни в Україну», який проводять 4-й рік поспіль. Його учасники намагаються сприяти розвитку молоді в Україні.
Сьогодні третій і останній день ініціативи «Підрахунок безпритульних собак» у Тернополі. З 4 травня з 7 до 9 ранку волонтери підраховували кількість безпритульних собак в обласному центрі. Для цього за допомогою спеціальної програми Тернопіль поділили на 57 секторів, які розділили між собою близько 20 людей, повідомила зоозахисниця Людмила Чеховська. За допомогою програми для смартфону волонтери вносили в систему дані про безпритульних собак, яких зустрічали, а саме – стать, приблизний вік, і завантажували фото тварини, розповіла зоозахисниця Людмила Чеховська. Результати будуть готові після того, як їх опрацюють. За словами Людмили Чеховської, підрахунок безпритульних собак у Тернополі ініціювали громадська організація «Вірне серце» і благодійний фонд «Вірні друзі» за допомогою міжнародної онлайн-платформи Animal ID, яка об'єднує дані про ідентифікованих тварин, їх власників та організації, які працюють з тваринами. Сьогодні не буде електропостачання у деяких будинках Тернополя. А саме з 9 до 13 за адресами вулиця Нечая, вулиця Вагилевича, вулиця Рівна, вулиця Гнатюка, будинки номер 19 і 21, вулиця Чехова, будинки номер 7, 13, 22, 24, 56, а також вулиця Котляревського, 37 і 39. Причина вимкнення електроенергії – проведення ремонтних робіт. Про це повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. За добу у Тернополі народилося 9 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 7 немовлят – 4 хлопчики і 3 дівчинки, повідомила медсестра Людмила Рикун. І в перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 2 хлопчики, розповіла акушер Тетяна Киренька. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Наступний наш випуск новин дивіться о 13:30. А також наші новини переглядайте на нашій сторінці UA Тернопіль, на нашому YouTube-каналі і на нашому сайті. До зустрічі!